Всім привіт! Якщо ви вишиваєте нитками або бісером, обов'язково це відео буде для вас корисним. Сьогодні ми вам покажемо, як збирається станок від торгівельної марки «Арабеска» для вишивання. Це український виробник, який знаходиться в Ірпіні. Дана модель називається «Іволга», розмір 30x56. Раніше ми вже робили відеоінструкції по зборці таких моделей, як «Снігур» та «Фламінго». В описі під відео я залишу посилання на ті огляди. Обов'язково заходьте, перегляньте для зрівняння, це буде цікаво. Ну і також взагалі, якщо вирішите замовити, наші контакти ви також знайдете в описі до цього відео. А особливістю саме «Іволги» є в тому, що зверху є додаткова перекладина, до якої ось ми, наприклад, причепили лампу. Також ви там можете прикріпити на ній це паперову схему до вашої вишивки, тримач для телефону або планшету, штатив для зйомок, органайзер з нитками моліне і також магнітні тримачі там для голок, для ножиць. А якщо у вас з'являться якісь ще додаткові питання, обов'язково задавайте їх в коментарях. Ми з задоволенням надамо відповідь. І, можливо, якісь ще зауваження у вас будуть. Також пишіть відгуки ваші, якщо ви вже використовуєте станки цього виробника. Тож влаштовуйтесь позручніше, відео буде цікавим і корисним. Ви на каналі Архібіс, який присвячений вишивці бісером. Мене звати Олеся Архірей і приємного перегляду. А зараз Марина, наша завскладу, покаже, як же збирати цей станок. Пішли? Як ви бачите, упакований наш станок. Це розмір 35x48. У нас вже деталі лежать. Ми будемо які складати? Покажи, Марина. 30x56. Оце ми будемо складати, від нього вже деталі тут лежать. Марин, покажи, як виглядає всередині, як все упаковано. Зверніть увагу, що станки, вони досить такі вагові. Якщо ви відправляєте за кордон, то доставка буде така немаленька. Скільки він приблизно важить? Оцей? 2-2,5, залежить від розміру. Так. У нас іде обов'язкова інструкція в комплектації. Всі деталі запаяні. А, ні, не всі, так? Саме 5, саме ці частини запаяні. Ну і ось так складаються всі деталі. Ми вкладаємо назад всі деталі і будемо збирати з вами по моделі схожі, моделі іншого розміру. Марина спочатку звіряється з інструкцією, зі всіма деталями, згадує, як його збирати. Будемо збирати по одній нозі спочатку. На одну ногу, будемо так рахувати, йде 5 деталей. 2, 3, 4 і 5. Будемо їх між собою з'єднувати. І якщо коли будете з'єднувати, зверніть увагу, що болти різної довжини. І на інструкції прописано, яку довжину треба брати. З'єднуємо. Одному, як завжди, нам треба зловити пази, попасти. Да, пази попасти і скріпляємо їх. Спочатку не затягуйте, затягуйте тільки тоді, коли вже все зберете, щоб воно у вас вільно ходило і можна було його потім відрегулювати. Ти маєш на увазі оцей з'єднувач, да? Дуже не затягувати. Окей, зрозуміла. Далі. У нас тут 3 деталі, які треба з'єднати між собою відразу. Це всередину. І ще одна
усередину. Тут трішки треба погратися, поки зловиться там от отвори. Ага. Бачите? Тобто у кожній з цих деталей є отвір, да, да, і треба... ми наскрізь цей отвір бачимо. І туди треба, да, якраз там з'єднання буде. Так, і тут треба дивитися, з якої сторони нам треба ставити шурупчик наш, бо він повинен йти у, не на ту поставила, у середину. Так, Марина нарешті з'єднала їх. Три деталі, да. Щось важко пішли. Потім з'єднуємо. Тобто, хочу сказати, що готуйтесь до того, що це не буде просто легко. Потрібен все ж таки буде час. Так, з'єднуємо ще знизу. На іволгі тут три різні довжини шурупів, і треба уважно дивитися, який шуруп нам треба брати. На інструкції вказано, який шуруп, куди йде. Так, добре. Тут є 6 отворів, на які регулюєте собі висоту. Ви можете трішки опустити, відрегулювати. Чому я казала не затягувати до кінця, щоб було легко підіймати? Тобто ви це вже регулюєте, ну зараз ви з'єднуєте, а будете регулювати в залежності від вашого робочого місця, де ви вишиваєте, як вам зручно, там ближче, далі відставити. Правильно я розумію, да, да, Марина? Так. Да. Першу ногу ми зібрали. Зараз будемо збирати другу. Яйця 30 і на 56 це ширина наших п'ялок. Довжина. Ні, це ширина. А то виходить висота. Оце в тебе висота. Це висота буде, поняла? А це ширина. Ми вдягаємо яйця. Ну, вони збираються дуже просто, легко. З п'яльцями вже проще. Бачите, тут яка довга вона рама, да? А ми вам показували тільки, що якщо у вас рама буде поменше, то ви, відповідно, і п'яльці вже регулюєте, робите, точніше, не п'яльці, а станок робите меншим під ваші п'яльці. Між п'яльцями і станком є отакий блочок, можна так сказати, щоб він нам тут не забав... щоб п'яльця... крутилися. Зараз я одягну і вам покажу. Ой, що я не туди накрила. Тут також є отвори, бачите, я поставила в третю, можна поставити в першу, і регулювати. Все. І вони, можна позатягувати всі свої шурупчики, болтики, гаєчки, виставити собі, як вам зручно, відрегулювати гарненько. Так, да, воно зараз вертольотом наче дивиться. Да, це його треба підтягувати. Підтягувати, так, да, і під цей, де ви будете вишивати. На дивані чи на столі,
Видно, що воно трошки проситься його порівняти. Вирівнюєте, фіксуєте гарно, закручуєте, і у вас усе готові пальці. Так, а давай ми з тобою ще якусь вишивку вдягнемо. Да, ще тут нам ось тут треба позакручувати. Щоб не ви, перекладина наша. Да. Ця перекладина в нас для лампи слугує. Або може щось інше ви туди будете чіпляти, вішати. У нас є пташки, будемо зараз вдягати пташок. Я покажу вам, як вдягаються. Знімаємо наші бігуді. І починаємо рівномірно виставляємо нашу схему. І закріплюємо в пазіках ось тут. У Маріни вже якісь лайфхаки точно є, я знаю. Розказуй. Закріплять? Не люблю закріплять. Кажу зразу. А чого не любиш? Вони з'їжджають і приходиться його 10 разів відкривати, закривати, підтягувати. Десь трошки з'їде, десь трошки, щоб воно рівненьке було. Так, да, зверніть увагу, сінічки в нас вузенька схема, картина, порівняно з пяльцями, так? Ну і ви знову ж таки на великі пяльці ви можете маленьку якусь вдягнути, будете вже регулювати. І тут відповідно ви, звісно, що можете і більше роботи поставити, прикріпити. Так. Зверху ми поки можемо трішки підтягнути, щоб воно у нас не крутилося. І вдягаємо знизу. Можемо тут послабити, так? Зафіксувати. А, ні, наоборот, зафіксувати. Щоб не крутилася, щоб вона не їздила або невдобно ловить. І намагаємося, нам треба рівненько її поставити, щоб вона була рівненька. І залежить від того, яку частину ви хочете вишивати першою, верх чи низ. Давайте зробимо верхню, ми затягнемо до кінця, щоб вона не крутилася. А нижню ми будемо затягувати, ось так накручуючи. І не хвилюйтесь, якщо у вас сюди попадає бісер, да? Ну, да, він не перечавлюється. Вже вишита. Воно перечавлюється тільки ось тканиною. Ви можете собі натягнути. Тобто ви так натягуєте, намотуєте цю тканину. Так, просто намотуєте. І натягуєте добре. Бачите, чому я казала, що треба рівненько, бо вже в мене трішки пішло наискосок. Треба намагатися, щоб воно було рівніше натягнуте. І закріпляєте добре, закріпляєте нижню планку на цьому. Все, вона натягнута, можна працювати. Ну що ж, потім будете спостерігати вже вишиту картину, обов'язково вам покажемо і на сайті, і на каналі, повсюди, і на виставці, скоріш за все, вона у нас буде. Ще хочу сказати, що ви можете окремо купувати рами, пяльці, так, різних розмірів і під кожну вашу роботу. Ну, наприклад, сьогодні ви вишиваєте пташок, вони так і залишились у вас на рамі, ви додатково придбали ще одну раму, під там, наприклад, ви вже захотіли квіточки якісь вишивати, да? І прикріпили їх на той станок. Тобто на один станок ви можете прикріплювати рами різних розмірів. Це дуже важливо. А от якщо ви хочете просто на самій рамі вишивати без станка, так, то тут дуже і дуже треба подумати. Ну, по-перше, болить спина, болить шия, це незручно, треба підлаштовуватись, тримати в руках ці пяльця, так, або кудись на щось класти, тому дуже сильно подумайте. А от завдяки станку сам процес вишивки, він стає набагато зручніше. І знову ж таки, ви переставляєте раму з іншим процесом на той самий один же станок. Якщо вперше завітали на наш канал, обов'язково підписуйтесь. Будемо вдячні за вашу вподобайку. З вами був колектив Архібіс. І до нових зустрічей!